До обіду лекції після операції. Так вже другий день проходить медична конференція у Дніпрі. Своєю майстерністю зі студентами, інтернами та лікарями діляться фахівці Білорусі та Ізраїлю. Їхні щорічні майстер-класи вже стали традицією. Наші лікарі літали в Ізраїль, участвували в операціях, повышали свой профессиональный уровень. И сегодняшний мастер-класс – это финальный этап. Привозят новую отработанную методику и окончательно оставляем эту методику в нашей клинике. Фахівець із Мінська підготував дві доповіді. Одна з них – про пластику стравоходу після опіків. Василь Аверін розповідає, діти часто ковтають батарейки чи хімічні речовини. У вас більше ожогів уксусної есенції, а у нас більше ожогов пищевода у деток, ну, крот, допустим, то есть с щелочами. Ізраїльський колега Василя вирішив розповісти про хірургічний інструмент, який має систему дзеркал і чимось нагадує перископ. Саме його Вадим Капулер використовує для однієї з операцій у Дніпрі. На столі хірурга – однорічний хлопчик Лука. Він з мамою приїхав з Донеччини. Місяць тому малюкові несподівано стало зле. У него открылась рвота, вздулся животик, и нас сразу с нашей больницы санавиации привезли сюда. Дніпровські лікарі діагностували. Лука занедужав на хворобу Гіршпрунга. Это такой участок кишечника, который свои функции не выполняет. Его нужно удалять. С помощью одного единственного разреза внутри пупка, который будет даже невидим после этого, можно войти в живот, взять все, что нужно, извлечь это, починить, вернуть і елегантно закрити ту двері за собою. Всі вот эти операції, вони проводяться таким образом, щоб це було в один етап, одномоментно, і да, діти після цього повинні виздоровлювати. Після втручання хлопчику доведеться ще два тижні бути під лікарським наглядом. Поки його оперують, в палаті по сусідству своєї черги чекає Георгій. Юнакові 15 років. Він захоплюється блогерами та навіть сам знімає відеокліпи. Лікарняні стіни для хлопчика – звична річ. Він давно перестав рахувати операції, крізь які пройшов. На протяженні вже 15 років ми лечимося і справляємо врожденные пороки развития. Пациент очень, очень близок к нашему сердцу, потому что вот такой бригадой мы его будем оперировать четвертый раз. Когда это повторная операция по поводу рецидивирующей патологии, она более сложная, потому что она проходит вне анатомии, в зоне, в которой уже были наши руки, она зарубцована. Мы надеемся, что это окончательный, последний этап. Протягом конференції закордонні хірурги прооперують 6 дітей віком від 4 місяців до 16 років. Наступний майстер-клас присвятять опікам і проведуть восени. Тоді до Дніпра завітають вже фахівці Гарварду. Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.